Книга друга падіння. Розділ перший вечір після цілого дня подорожі. У перших числах жовтня 1815 року. Десь за годину перед тим як сонце сіло, якийсь чоловік, що подорожував пішки, увійшов у маленьке місто дінь. Нечисленні жителі його, які в той момент були біля вікон або коло дверей своїх будинків, дивились на мандрівника трохи занепокоєно важко було уявити собі жалюгіднішого на вигляд прохожого то був чоловік середнього зросту, кремезний і дужий. Мав він років 46-48. Кашкет з навислим шкіряним козирком приховував частину його засмаглого і укритого потом обличчя. Сорочка з грубого жовтого полотна, застебнута на шиї маленьким срібним якорем, не закривала його волохатих грудей. На ньому був скручений, мов вірьовка, галстук, потерті приношені сині штани. Побілілі на одному коліні і з діркою на другому, стара сіра блуза, вся в лахмітті, залатана на одному лікті клаптем зеленого сукна, пришитого мотузкою, на спині солдатський ранець, туго набитий, добре застебнутий, і зовсім новий. У руці він мав величезну сучкувату палицю, на босих ногах черевики підбиті гвістками. У нього була стрижена голова і довга борода. Піт, спека, подорожування пішки, курява робили ще огиднішим його занедбаний вигляд. Низько обстрижене волосся все ж таки їжилося, бо починало вже трохи відростати. Ніхто не знав його. Очевидно, це був якийсь перехожий, звідки він ішов. З півдня, може, з берега моря, бо війшов він у дінь тією ж вулицею, яка сім місяців тому бачила марш імператора Наполеона з Кан до Парижа. Він, певне, подорожував цілий день, бо здавався дуже втомленим. Жінки старого города в нижній частині міста бачили, як він зупинився перед дверима бульвару Гассенді і пив з фонтану в кінці алеї. Його, певно, дуже мучила спрага, бо діти, які йшли слідом за ним, спостерігли, що на двісті кроків далі, біля фонтану на ринковій площі, він знову зупинявся напитись. На розі вулиці Пуашвер він повернув ліворуч до міської ратуші. Увійшов туди, а через чверть години вийшов біля дверей її. На кам'яній лаві, з якої 4 березня, генерал Друго читав наляканій юрбі дінських жителів прокламацію, написану в Жуанській бухті, сидів жандарм. Чоловік той скинув кашкет і смиренно вклонився жандармові. Жандарм, не відповідаючи на привітання, пильно подивився на нього, деякий час стежив за ним поглядом, а потім увійшов у ратушу. За тих часів у Діні був дуже добрий заїзд під вивіскою Хрест кольба. Належав він жакові лабару, людині, яку в місті особливо поважали за спорідненість з іншим лабаром, що мав у Греноблі заїзд під назвою Три дофіни і служив колись у Колоноводах. Від часу висадки імператора в усьому краю багато говорили про цих трьох дофінів, переказували, що Ніби генерал Бертран, переодягнутий бандюжником, часто їздив туди в січні і роздавав хрести солдатам та жмені Наполеон Дорів горожанам. Відомо, що імператор, вступивши в Гренобль, відмовився влаштуватись у будинку префектури. Він подякував мерові за пропозицію, сказавши Я піду до вірного, знайомого мені чоловіка і подався до трьох дофінів. Слава цього лабара, незважаючи на відстань у 25 п'ять льє, відбивалась на лабарі з хреста Кольба. У місті про нього говорили Це кузен гренобильського лабара. Подорожній направився до цього заїзду, найкращого в окрузі, і ступив у кухню, двері з якої виходили просто на вулицю, плита у ній палала. У каміні весело горів вогонь. Хазяїн, який водночас був і головним кухарем, переходив від каструлі до каструлі, заклопотаний готуванням чудового обіду для візників, що голосно розмовляли та сміялися в суміжній кімнаті. Кожен, кому доводилось подорожувати знає, що ніхто не їсть краще за візників. На довгому морожні. Крутився перед огнем жирний бабак у супроводі білих куріпок та глухарів. На плиті варились два великі коропи з озера Лозе і форель з озера Аллос. Почувши, що двері відчиняються і увіходить новий гість, хазяїн, не відводячи очей від плити, спитав Що бажає пан їсти і спати. Нічого легшого нема. відповів хазяїн. А тоді повернув голову і, одним поглядом, охопивши всю постать подорожнього, додав Якщо заплатити за це. Чоловік витяг з кишені блузи туго набитий гаманець, і сказав Гроші у мене є. У такому разі почувайте себе, як вдома. Чоловік сунув назад гаманець, скинув з плечей ранець, поклав його на підлогу біля дверей і, не випускаючи з рук палиці. Сів на низенький ослінчик проти каміна. Дінь лежав у горах, і жовтневі вечори там холодні. А хазяїн, походжаючи по кімнаті, раз у раз поглядав на подорожнього. А обід скоро? спитав невідомий. Зараз. відповів хазяїн. Поки новоприбулий грівся, повернувшись обличчям до вогню. Шановний власник заїзду Жакен Лабар витяг з кишені олівець і відірвав край старої газети, що валялась на столику біля вікна. На білих полях газети він написав рядок чи два, згорнув папірець і, не запечатавши його, передав хлопчикові, який, здавалося, служив у нього і за Кухарчука і за лакея водночас. Власник заїзду пошепки сказав йому кілька слів. І хлопець побіг у напрямі ратуші. Подорожній не бачив нічого. Скоро обід? знову спитав він. Зараз. повторив свою відповідь. Хазяїн. Хлопець повернувся і приніс назад папірець. Хазяїн розгорнув його, кваплячись, як людина, що чекає відповіді. Прочитав його він дуже уважно, потім похитав головою. На хвилинку замислився і нарешті підійшов до подорожнього, заглибленого, здавалося, в малоприємні міркування. Я не можу прийняти вас, пане, сказав хазяїн. Чоловік наполовину випростався на своєму ослінчику. Чому? Може, ви боїтесь, що я не заплачу вам? Хочете, я заплачу вперед? Гроші у мене є. Справа не в тому. А в чому. Гроші у вас є. Ну, а кімнат у мене нема. То примістіть мене в стайні. Спокійно мовив подорожній. Не можу. Чому? Коні не залишають в ній вільного місця. Ну, дайте тоді мені куток на горищі і оберемок соломи. Ми поговоримо про це після обіду. Я не можу дати вам обідати. Ця заява, зроблена тихим, але твердим тоном, здалась подорожньому загрозливою. Він підвівся Але ж я умираю з голоду. Я йду від самого ранку і зробив дванадцять льє. Я заплачу, я хочу їсти. У мене нічого нема, сказав хазяїн. Незнайомий вибухнув реготом і повернувся до плити та каміна. Нічого, а це все. Все це було замовлене. Ким? Цими панами візниками. Скільки ж їх? Дванадцять. А їсти тут на двадцять душ. Все це вони замовили і заплатили вперед. Незнайомий знову сів і, не підносячи голосу, промовив Я в заїзді, я голодний. І я залишаюся тут. Тоді хазяїн нахилився ближче до його вуха, і тоном, що змусив подорожнього здригнутися, сказав Забирайтеся звідси. Всю хвилину подорожній, зігнувшись, залізним кінчиком своєї палиці, перегрібав жаринки в каміні. Тепер він жваво повернувся, і коли розкрив рот, щоб відповісти, хазяїн в упор глянув на нього і все так само тихо додав Слухайте. Годі вже вам балакати. Хочете, я скажу вам, як вас зовуть. Ваше ім'я Жан Вальжан. А хочете, я скажу вам ще, хто ви такий? Вже коли ви війшли сюди, у мене виникла якась підозра. Я послав у ратушу. І ось що мені відповіли. Ви читати вмієте? З цими словами він подав перехожому розгорнутий клаптик паперу, який відбув подорож від заїзду до ратуші. І від ратуші до заїзду. Перехожий кинув на нього швидкий погляд Я маю звичку бути чемним з усіма. вів хазяїн далі, трохи помовчавши. Забирайтесь звідси. Подорожній, похнюпившись, підняв покладений ним на підлогу ранець і вийшов. Він ішов головною вулицею, посуваючись уперед маня. Тручись об будинки, як принижена, засмучена людина. Жодного разу не обернувся він назад, а обернувшися, побачив би, як хазяїн Хреста Кольба, стоячи на порозі свого заїзду, оточений всіма своїми постояльцями та випадковими перехожими, палко говорив щось і показував на нього пальцем. Із наляканих або недовірливих поглядів цієї купки людей. Подорожній здогадався б, що незабаром прибуття його стане подією для всього міста. Але він нічого цього не бачив пригнічені люди ніколи не оглядаються назад вони надто добре знають, що їх переслідує лиха доля. Так ішов він деякий час навгад повертаючи на незнайомі вулиці і забуваючи про втому. Як то буває, коли людину охоплює туга. Раптом йому захотілося їсти наближалася ніч. Він оглянувся навкруги, сподіваючись побачити якийсь притулок. Добрий заїзд зачинився перед ним він шукав хоч якоїсь скромної корчми, хоч якоїсь бідної хишки. Якраз у кінці вулиці блимнув вогник. Гілка ялини, підвішена до залізного стовпа, вимальовувалась на фоні блідого присмеркового неба. Той справді була корчма, корчма на вулиці шафо. Подорожній намить зупинився і крізь шибку оглянув низеньку кімнату, освітлену маленькою лампочкою на столі і ясним вогнем у каміні. Кілька чоловік сиділи там і пили. Хазяїн грівся біля вогню. Над полум'ям шумів залізний казан, почеплений на гак. До цієї корчми, що була й нібито заїздом, вели двоє дверей. Одні виходили на вулицю, другі на невеличкий повний гною двір. Подорожній не насмілився війти крізь двері на вулицю. Він прослизнув у двір, зупинився ще раз. Потім боязко підняв клямку і штовхнув двері. Хто там? спитав корчмар. Людина, що хоче їсти і спати. Добре, тут і їдять, і сплять. Він увійшов. Всі присутні обернулись. Лампа освітлювала його з однієї сторони, камін з другої. Його розглядали, поки він знімав зі спини свій ранець. Ось камін». Сказав корчмар, в казані вариться вечеря. Підходьте і грійтесь, товаришу. Він сів біля вогню і витягнув за тобілі від утоми ноги. З казана йшов приємний запах. Вся видима з під насунутого на очі кашкета частина його обличчя набула виразу задоволення, змішаного з болісним виразом, властивим людям звиклим страждати. У нього був твердий, енергійний і сумний профіль, фізіономія мала дивну особливість спершу здавалась смиренною, а потім суворою. Очі з під брів блищали, мов огонь під купою хмиза. Між іншими за столом сидів один риботорговець, який перед тим як увійшов в корчму на вулиці Шафо. Заїздив до лабара поставити коня в його стайню. Трапилось так, що того ж таки ранку він зустрів цього підозрілого на вигляд подорожнього на шляху між брат Ас і. я забув назву, здається, ескублоном. Подорожній і тоді вже здавався дуже втомленим і просив дозволити йому сісти на круп коня, але торговець замість відповіді, тільки поїхав швидше. Півгодини тому цей же такий торговець був серед групи, що оточувала Жакена Лабара, і розповів про неприємну ранкову зустріч. Свого місця він непомітним знаком підкликав корчмаря. Той підійшов до нього, і вони пошепки обмінялись кількома словами. Подорожній знову впав у глибоку задуму. Повернувшись до каміна, Корчмар різким жестом поклав руку на плече новоприбулого і сказав Ти зараз же підеш звідси. Подорожній повернувся і тихо відповів А, то ви знаєте. Знаю. Мене вигнали вже з одного заїзду. Женуть із цього. Куди ж, по-вашому, мушу я йти? В інше місце. Подорожній узяв свою палицю, свій ранець і пішов. Коли він виходив, кілька дітей, що супроводжували його сюди від самого хреста Кольба, і, здавалось, дожидали його тут, почали кидати в нього каміння. Він розгнівано обернувся назад і посварився на них палицею. Дітвора кинулася в розтіч, наче зграя горобців. Він ішов повз тюрму. Біля воріт висів залізний ланцюг, з'єднаний з дзвоником. Перехожий подзвонив. Відчинилось віконце. Пане воротарю, сказав перехожий, шанобливо скидаючи свій кашкет. Чи не будете ви люб'язні відчинити мені і пустити переночувати? Тюрма не заїзд. відповів голос за ворітьми. Нехай вас заарештують, тоді я відчиню. І віконце Знову зачинилося. Він увійшов у вуличку, що рясніла садами. Деякі з них були огороджені тільки живоплотами, що звеселяло вулицю. Серед цих садів і живоплотів він побачив маленький двоповерховий будиночок з освітленим вікном. Він глянув крізь шибку, як нещодавно дивився в корчму то була велика побілена кімната. Де стояло ліжко, задраповане строкатим ситцем, колиска в кутку і кілька дерев'яних стільців, та висіла на стіні двоствольна рушниця. Посеред кімнати стояв накритий до вечері стіл, бронзова лампа освітлювала білу скатертину грубого полотна, олов'яний, повний вина-жбан, що блищав, як срібний, і паруючу супову чашку. Біля стола сидів чоловік років сорока з відвертим веселим обличчям і гойдав на колінах маленьку дитину. Поруч з ним зовсім молода жінка годувала груддю немовля. Батько сміявся, сміялась дитина, мати всміхалася. Якийсь момент подорожній замріяно дивився на цю тиху, заспокійливу картину. Що відбувалося в ньому? Про це міг сказати тільки він сам. Можливо, він думав, що цей радісний будинок буде гостинним, і що там, де він бачить стільки щастя, він знайде трохи милосердя. Він злегка стукнув у шибку. Його не почули. Він постукав удруге. Хтось, здається, мені стукає, мовила жінка. Ні, відповів чоловік. Подорожній постукав утретє. Чоловік устав, узяв лампу, підійшов до дверей і відчинив їх. То була середнього зросту людина, напівселянин, напівремісник. На ньому був великий шкіряний фартух, який доходив йому до лівого плеча, який випинали на животі молоток, червона хустка, порохівниця і різні предмети, що містилися за поясом. Немов у кишені, голову він відкидав назад, комір сорочки оголював його білу, міцну, мов у бика шию. У нього були густі брови, величезні чорні бакенбарди, банькаті очі, випнуті щелепи, і той особливий вигляд, який надає людині свідомість, що вона у себе вдома. Вибачте, пане, сказав подорожній. Чи не могли б ви дати мені за гроші тарілку супу та куток у коморі? Он в саду, щоб поспати. Скажіть, можете? За гроші. Хто ви? спитав хазяїн помешкання. Я йду, сп'ю сп'юїму асон, відповів подорожній. Цілий день на ногах. Я зробив сьогодні дванадцять льє. Можете? За гроші ж. Я не відмовлюсь дати іноді притулок пристойній людині, яка платить мені за це, сказав селянин. Чому тільки не йдете ви до заїзду? Там нема місця. Не може бути. Це ж не ярмарковий і не базарний день. Заходили ви до лабара? Заходив. Ну і що ж? Не знаю. Він не прийняв мене. За мішанням відповів подорожній. А були ви в того, як його, на вулиці Шафо. Замішання подорожнього зростало. Він мене теж не прийняв, пробурмотів він. На обличчя селянина ліг вираз недовір'я. Він з ніг до голови оглянув новоприбулого і раптом, майже здригаючись, скрикнув А чи ви не той, хто? Він знову кинув погляд на незнайомого. І ступив три кроки назад, поставив на стіл лампу і зняв рушницю з стіни. Почувши слова, а чи ви не той хто, жінка підвелася, обхопила руками обох своїх дітей і поквапливо сховалась за спину чоловіка. З розхристаними грудьми вона налякано дивилась на незнайомого і бурмотіла Рапішник. Все це відбулось такою швидкістю якої не можна собі уявити. Кілька хвилин хазяїн дивився на подорожнього так, як дивляться на гадюку. Потім сказав Забирайся, Ради Бога, хоч склянку води. попросив той. «А кулю?» відповів селянин. Він грюкнув дверима, і Подорожній чув, як він засуває їх на два засуви. Ще через хвилину зачинялася віконниця і почувся шум залізних болтів. На дворі ставало все темніше з Альп віяв холодний вітер. При слабкому світлі вмираючого дня подорожній в одному з суміжних з вулицею садів помітив курінь, який здавався йому складеним з дерну. Він рішуче переступив через дерев'яну загорожу, опинився в саду. І підійшов до куреня. Замість дверей в ньому була вузенька відтулена, і скидався він на будівлі, що їх шосейні робітники споруджують для себе край дороги. Подорожній подумав, що це житло якогось робітника. Його мучили голод і холод. З голодом він уже помирився, але тут йому трапився притулок від холоду такі житла вночі. Зазвичай бувають незаселені. Він ліг на живіт і проліз у корінь. Там було тепло, і лежав досить великий оберемок соломи. Простягшись на ньому, він один момент не ворушився такий був утомлений. Потім, відчуваючи незручність відранця на спині, який до того ж міг чудово правити йому за подушку, він почав розтібувати один з ременів на ньому. У цю мить почулося розлючене гарчання. Він підвів очі, в отворі куреня вимальовувалася в сутіні голова величезного дога то була собача будка. Подорожній і сам був дужий і страшний. Озброєний своєю палицею, користуючись ранцем, як щитом, він сяк так вибрався з будки, ще більше подерши своє лахміття. Вийшов він із саду, заткуючи. Щоб тримати дога на певній відстані, він вдавався до такого прийому своєю палицею, який майстри фахтування звуть розочкою. Не без перелізши назад через загорожу, опинився на вулиці без притулку, вигнаний навіть з тієї солом'яної постелі та з убогої собачої будки. Він скоріше впав, ніж сів на камінь. І, випадковий перехожий, здається, чув, як він вигукнув Я гірший за пса. Невдовзі він устав і знову пішов. Він вийшов з міста, сподіваючись знайти яке небудь дерево або якусь скирту в полі і притулитися там. Деякий час він ішов так, опустивши голову на груди. Почувши себе далеко від усякого людського житла, він підвів очі і озирнувся навколо. Він був у полі. Перед ним стояв один з тих низеньких горбів, укритих стернею, що після жнив так нагадують обстрижені голови. Обрій був зовсім чорний, не тільки від нічного мороку, а й від дуже низько навислих хмар, які, здавалось, спиралися на горби. І, здіймаючись угору, виповнювали собою все небо. Незабаром мав зійти місяць. В зеніті плавали ще рештки присмеркового світла, і ці хмари утворювали вгорі білувате склепіння, звідки на землю падали слабкі відблиски. Земля отож була освітлена ясніше, ніж небо. Це завжди справляє якесь особливе зловісне враження, і блідий контур горба. Невиразно і тьмяно вимальовувався на темному горизонті, все це разом мало огидний, убогий і похмурий вигляд в усьому полі і на горбі одне лише потворне дерево, що, тремтячи, вигиналося за кілька кроків від подорожнього. Ця людина, очевидно, була дуже далекою від вишуканих звичок розуму й духу, завдяки яким. Таємничі образи речей впливають на наші почуття. І все ж таки і в небі, і в тому горбі, і в тій долині, і в тому дереві було стільки безрадісності, що, постоявши хвилинку нерухомо та замріяно, перехожий раптом повернув назад. Бувають моменти, коли природа здається ворогом. Він знову пішов до міста. Міська брама була зачинена дінь, який витримував облоги під час релігійних воєн. в 1815 році був ще оточений старовинними мурами з квадратними баштами, пізніше зруйнованими. Подорожній увійшов у місто через пролом у мурі. Було годин вісім вечора він не знав вулиць і тому йшов на умання. Так дійшов він до префектури. Потім до семінарії. Проходячи соборною площею, він посварився кулаком на церкву. На розі цієї площі стояла друкарня тут друкувались перші прокламації імператора й імператорської гвардії до армії, привезені з острова Ельби, і продиктовані особисто Наполеоном. Виснажений утомою і не маючи більше жодної надії. Він ліг на кам'яну лаву коло дверей цієї друкарні. В цей час з церкви вийшла стара жінка. Побачивши в темряві простягненого на лаві чоловіка, вона спитала його Що робите ви, мій друже? Як бачите добра жінко, лягаю спати. Грубо і гнівно відповів він. Добра жінка цілком варта цього імени, була маркіза Д.Р.» Р. На цій лаві? здивувалась вона. Дев'ятнадцять років я спав на дерев'яному матраці, сказав перехожий. Сьогодні в мене матрац із каменю. Ви були солдатом. Так, добра жінко. Солдатом. Чому ж ви не йдете в заїзд? Бо в мене нема грошей. На жаль, у моєму гаманці тільки чотири су. Давайте хоч їх. Перехожий узяв чотири су. За таку малу суму ви не можете переночувати в заїзді. продовжувала мадам ДР. А чи пробували ви? Проводити ніч тут неможливо. Вам безсумнівно холодно, і ви голодні. Вам могли б дати притулок з милості. Я стукав усі двері. Ну, і скрізь мене гнали. Добра жінка доторкнулась до руки подорожнього і показала йому на протилежному боці площі низенький будиночок біля канцелярії єпископа. Ви стукали в усі двері? перепитала вона. Так. І в ці? Ні. То постукайте.